тому три місяці, коли мені вдалося зібрати групу української інтелігенції на відкриття виставки Пінзеля, мені здавалося, що це буде вічність, що це буде довго, що Україна буде в Луврі дуже довго. А три місяці швидко минуло. Я дуже тішуся, що з допомогою посольства України, з великими зусиллями голови районної ради пана Олега, нам вдалося все-таки цю поїздку організувати, і що сьогодні сюди приїхала громада з Бучича. Важко мені говорити, чи це швидше вечір Пінзеля, чи це вечір Бориса Возницького. Бо без Бориса Возницького не було би Пінзеля. І ми собі це все усвідомлюємо. Я думаю, що спочатку собі дозволю щось маленьке скритикувати, але трохи стримаюсь, бо моя фраза, що, на жаль, в державі сьогодні ще немає професійних промоційних структур, котрі мали би просувати національні продукти. Бо я не знаю, це не цілком доречно буде сказати фразу Сервіса Пхевонта, але всіма зусиллями держави України, митцями, владою, виставка була зроблена. Пінзель приїхав. Але мені здається, що треба опісля ще більше працювати. Це багато роботи. Тому, щоб не з критики почати, я хочу говорити з того, що я думаю, що немає в Україні меценатів. Але коли приїхала група українських меценатів на інаугурацію Бориса Гудзяка, я свою думку поміняв. Я думаю, що не буде після Пінзеля продовження. Є. Результат – Бучицька влада тут і громада тут. Вони мають що сказати. Пан Василь Бабала, котрий ще де він є, котрий ще далеко до того, як Пінзель став відомим, довго роками, 10 років, витрачав великі кошти, щоб сталося те, що ми маємо сьогодні. Я радий, що існує бізнесмен, колекціонер і меценат Тарас Демкура, який сьогодні є з нами. Отже, я з великим задоволенням зараз надаю слово, щоб почати цей вечір, пані Любі Бондарчук, вона себе представить. І прошу, ми цей вечір розпочинаємо. Дякую вам. Доброго вечора, дорогі наші гості. Це велика кількість присутніх, мої земляки, безпосередні. Я рада вас бачити на французькій землі, тому що це для мене як частинка мого серця і мого я. Ваша присутність. І, звичайно, я рада, що таке маленьке містечко у Західній Україні виростило такого геніального художника, скульптора, Пінзеля, який ще на даний момент не є добре знаний в Україні, але який вже відомий світу. Хіба ж це не геніально, подумайте. І завдяки цьому це є для України великий-великий авантаж, як французи кажуть, тобто завдаток в культурно-мистецькому плані розвитку взаємовідносин між європейськими країнами і Україною в тому числі. Знаєте, є така приказка, кажуть, що суспільство породжує генії. Тому, розглядаючи Пінзеля як генія, я скажу наступне. За Пінзелем ми можемо побачити графа Потоцького, який дуже щедро фінансував майстерні Пінзеля, і багатьох інших замовників, які внесли свій вклад на те, щоб Пінзель мав можливість свій геній, того геніального, такого таланту неоціненого на даний момент, розвивати, вдосконалювати. І я завжди кажу, неважливо, ми не знаємо достеменно, де народився скульптор Пінзель, але ми знаємо, що він жив в Україні і що він як геній розвинувся саме в Україні. Можливо, він був натхнений тією нашою бучицькою природою, можливо, тією красою українського тіла. Адже ви знаєте, що вся його скульптура настільки доточно передала з медичної точки зору, скажу вам так, мускулатуру людського тіла, наскільки виражено це все, наскільки це доточно і наскільки це все красиво і зворушливо, що просто неможливо передати словами. Знаєте, скажу ще й більше, що суспільство не тільки породжує геній, а воно їх і продовжує. Адже, дивіться, сьогодні ми маємо гарне продовження Пінзеля як скульптора, як генія, як художника.
Скажімо, багато людей прикали своїх зусиль, як пан Василь Бабала, який своїми коштами відреставрував багато робіт пінзеля. І серед 28 привезених, хоча там є 35 експонатів, 11 привезених саме з Бучичини. І, звичайно, багато великих свій внесок зробили і Борис Возницький, який все своє життя поклав на кунг творчості, дослідження творчості Пінзеля, і який буквально півроку не дожив до цього прекрасного миті тієї, про яку він мріяв все своє життя, побачити роботи Пінзеля в Луврі. Також сьогодні називали ми вже відомого нам мецената, пана Тараса Демкуру, якому хочеться сказати особливе також велике спасибі за те, що він посприяв випуску такого прекрасного альбому «Таїна Пінзеля», з якого вся моя програма сьогоднішня буде базуватися на цитатах цього альбому «Прекрасний». Через те, що побувавши в Луврі, я була вражена одним. При вході в крипту, де є роботи скульптора Пінзеля, такий ж самий альбом, тільки, звичайно, некольоровий, польського видавництва. І організовувавши від моєї академії літератури журналістики в Парижі відділення в місті Львова, організувавши 4 масові походи з французами, французькою публікою, скажімо так, можна назвати, і вівши їм ознайомлення з роботами геніального скульптора, вони були вражені, вони мені стояли цей альбом, гортали при вході і казали, але ж там карта, а де Україна, там Польща? І звичайно, що на кожен свій похід я мала в сумці оцю книгу. І я її відкривала і казала, ні, там є Україна. Просто так сталося, що ми колись були від Польщі, але там є. Я маю другий альбом, краще. І я їм це показувала. І всіх їх з цим альбомом познайомлювала. Вони були просто вражені дійсно і дизайном, і так як альбом є двомовний, а англійською мовою дублюється весь текст, а роботи промовно дублюється, тобто англійською, французькою і українською. Таким чином, я би хотіла передати зараз слово голові районної ради міста Бучича, пану Михайлову Олегу, але перед цим з тієї ж книжки Тараса Демкури зачитати гарну про Бучич фразу, яка вас, можливо, надихне більше зрозуміти, чому я хочу надати слово цьому чоловікові, який був присутній на відкритті виставки Пінзеля, і який також приїхав сьогодні, щоб продовжувати цю справу, щоб ця справа не закінчилася сьогоднішнім днем і 25 лютим, коли буде офіційне закриття виставки, а щоб вона жила в серцях тих українців, які є тут, в Франції, і тих французів, які бували на виставці, і щоб ми могли запрошувати надалі всіх друзів до цього альбому і цю подію, пишатися нею, говорити, це є, ми маємо, ким пишатися. Отож, величезні пізньобарокові монументальні комплекси, які збереглися в нашому краї з далекого 18 століття, малюють в уяві портрет величного скульптора, яким ми хочемо побачити того, хто творив під ім'ям Пінзель чи Пільзель. Хто він? Таємничий геній, який з'явився в місті Бучач наприкінці 40-х років 18 століття на фабриках графа канівського староста Миколи Потоцького і відповів своєму часу і величними бароковими пам'ятками, що ставлять його в один рівень із найвидатнішими європейськими майстрами 18 століття, чия творчість означається цілий період розвитку нової пластики українського експресивного пізнього бароко. Його апофеоз. Тому я передаю слово голові Бучицької районної ради пану Олегу Михайлову для того, щоб він з погляду міста Бучича розповів, яким Бучич бачить Пінзеля, хто є Пінзель для Бучича на даний момент, яка робота проводиться в напрямку, скажімо так, такої роботи поділу цими культурними цінностями не тільки в Україні, а й за її межами. Прошу, Олег Михайлович, передаю вам слово. Слава Ісусу Христу! Слава навіки! Всечесний Отче! Шановні пані і панове, я маю за честь сьогодні виступити перед вами і виступити словом українця. Українця, який приїхав з тієї землі і приїхав сьогодні не сам, як на відкриття. Були запросили тільки одного мене. Я мав дуже велике бажання, щоб громада Бучича, прості люди, звичайні, такі, як і ми всі разом, могла побачити те, як живуть у Франції, як шанують
нашого славетного земляка. Я хочу подякувати французькому народу, я хочу подякувати уряду, що ви допомогли показати нам нашого земляка. Не тільки нам, але і цілому світу. Ми всі прекрасно розуміємо, що Париж – це є центр культури. Це є центр культури як Європи, так і, напевно, цілого світу. І переконавшись, і сьогодні побачивши те, що тут знаходиться, якраз воно і говорить, що дійсно це є центр. І за це вам велике спасибі. Побувавши сьогодні в Сан-Лізі, побувавши сьогодні там, де великий відрізок свого життя прожила наша Анна, ваша королева, але вона все-таки і наша, і також. Я хочу подякувати вам за те, що ви вмієте шанувати тих українців, які зробили дуже багато і для французького народу. Як і в історичному минулому, так і, звичайно, і сьогодні. Так складається доля кожної людини, напевно, так і Бог дає, що багато представників сьогодні і Дібучацького краю, вони знаходяться тут, вони живуть разом з вами, вони мають можливість бути європейцями. Європейцями в сім'ї єдині. Наш сьогоднішній приїзд – це також є не тільки і Пінзель, хоча з Пінзелем пов'язано наше місто, ми гордимось, що він у нас є, але наш сьогоднішній приїзд – це є демонстрація громади, що ми хочемо бути в Європі. Ми хочемо жити по законах Європи. Ми їх розуміємо, ми їх сприймаємо. І я вірю в те, що ми будемо єдині всі разом. І завжди чекаємо вас до себе в гості. Ми маємо чим прийняти. Ми хочемо вас бачити також в нас. Тому я дуже буду вдячний, як і посольству Франції в Україні за сприяння відкриття оформлення документів для цієї поїздки, тому що група 50 чоловік і за той час, як за 7 днів вони посприяли нам відкритті віз, це, можливо, десь і такий нонсенс, рідко так буває. Тому я хочу виразити цю подяку від цієї делегації. Сьогодні ми до вас приїхали на свято. Свято для вас і свято для нас. Українець, коли вдіває вишиту сорочку, це його є урочистий стрій. Я думаю, що ви сьогодні побачили це. Це є повага до вас, тому що гостей, коли в своєму самому кращому національному вбранню приймаєш, значить ти їх поважаєш. Я ще раз гречно всім дякую, хай вам Бог допомагає, хай вам дає все, що найкраще, що ви собі задумали. Дякую за увагу. Переглянути короткометражний фільм, привезений з Бучича, який буде озвучуватися французькою мовою. І цей фільм називається «Модорож старовинним містом», але супроводжуватися він буде під музику інструментального ансамблю «Опус» Бучицького інструментального ансамблю. Насолоджуйтесь музикою, дивіться фільм і слухайте текст на нього. Bonsoir, mesdames et messieurs. Sur la carte du monde, parmi plusieurs lieux des plus exotiques de notre planète, il y a 200 km de territoire historique ethnique. Grégory Longuin, un des meilleurs connaisseurs de l'architecture ukrainienne, a dit notamment « Boutchatch est un des lieux plus originaux dans notre pays ». C'est l'histoire de Boutchatch, notre ville natale, que nous voulons vous raconter aujourd'hui. Le premier témoignage sur notre ville de Boutchatch date depuis 1260. Autrefois, on extrait du sable avec des poussières d'or à partir de la rivière Streba. Mais plus tard, les travaux ont été abandonnés. Stanislav Staryński, chroniqueur polonais, qui vivait au VIe siècle, lui, il en a témoigné. Comme chaque ménage bien fait de la Galicie, la ville Boutchatch a sa porte historique. C'est ici des sculptures. La première est celle de Jan Nepomuka et l'autre, celle de la Vierge. À l'époque, ces deux sculptures ont été faites par Bremer,
Fabian Georg Pinzel. Elle montrait autrefois des voies de commerce de la ville de Bouchage. Ainsi, quelques hommes découvert le nom de Pinzel, maître génial de la sculpture et du style baroque. La sculpture de Saint-Jean de Pomoka a été érigée en 1750 aux environs de la ville à la croisée des chemins en direction de Ternopil et de Tchortki. Mais au 18e siècle, la sculpture se trouve juste au-dessus de la route et de Saint-Jean de Pomoka souhaitait un bon voyage à tous ceux qui quittaient la ville. La sculpture des vierges est assez symbolique. Elle met son pied droit sur la lune, c'est-à-dire elle garde la ville d'expansion des tours. Sur la façade de la sculpture se trouvent les armoiries La Pelava d'une famille de Potocki, dynastie riche polonaise. Ils ont été donateurs de ces monuments. Les deux sculptures ont été détruites à l'époque du pouvoir soviétique, en 1947. Depuis l'an 2006, grâce à Vassil Babala, donateur de Bouchage, ces sculptures ont été restaurées. La copie des sculptures de Pinzel a été faite par Roman Vilgushinsky, sculpteur de Ternopil. Sur le château, comme témoigne la chaire depuis 1379, sur le territoire du château, on a érigé l'église de l'Assomption de la Vierge. Un peu plus tard, elle a été démontée et on a construit une église catholique avec la pierre de l'église détruite. Située auprès d'une montagne de château, la nouvelle église, elle aussi, portait le nom des Assomptions de la Vierge.
La première église catholique a été créée avec sa paroisse en 1397. Sa première construction était en bois. Un peu plus tard, la relique en pierre a été construite en style gothique. Mykola Potocki, propriétaire de la ville de Bouchiach, est devenu fondateur de la nouvelle église. L'écriture située en haut de la porte d'entrée en témoigne. L'architecte Bernard Maratin, qui a été maître bien connu, a commencé la construction de cette église, qui a duré de 1760 jusqu'à 1763. Et après, Martin Urbanik a continué les travaux. Les décorations intérieures ont été faites par le sculpteur Johann Georg Pinzel. À l'époque soviétique, l'église catholique a été fermée. On a détruit les autels, une partie des sculptures a disparu. On peut voir certaines d'elles dans le château de Lesko et au musée Pinzel à Lviv et aussi à l'exposition à Paris aujourd'hui. En 1991, l'église catholique a été rendue en Croatie catholique, qui ont restauré cette église. L'autel principal avec l'icône de la Vierge est la composition centrale de tout l'ensemble architectural. Les quatre autels latéraux restent à l'église. L'autel de Saint-Antoine, l'autel de Sainte-Vierge, les deux autres autels ont été faits par Pinzel dans les années 1750. Ils sont plus âgés que l'église et ils ont été installés après la construction d'une nouvelle église. Il est intéressant que Pinzel lui-même s'est marié et fait baptême de ses enfants devant l'autel de Judas Tadei. C'est Pinzel qui a fait cet autel ainsi que la sculpture d'archange Michael. Et l'autel latéral de Saint-Nicolas a été orné des sculptures de Saint-Jean de Pomoka. À l'époque, on pouvait entendre sonner les sons d'orgue. Mais aujourd'hui, malheureusement, l'orgue s'éteint. La famille de Potocki a voulu avoir dans ses possessions les clergés intelligents ukrainiens. Et elle a invité à Bouchiach des prêtres de Vassilien, venus d'une province lituanienne. Mykola Vasil Potocki a été fondateur de la reconstruction du monastère. Au milieu du 18e siècle, ce monastère est devenu centre à Bouchiach. D'abord, ici, il y avait une école internat pour enfants pauvres. On donnait des cours de théologie pour les prêtres. Plus tard, l'école a été réorganisée en gymnase, où l'on enseignait la philosophie. L'activité du monastère à Bouchiach a été interdit sous le pouvoir soviétique. Seulement en mars de 1991, après la période de 45 ans d'interruption forcée, le prêtre de Vassilien est revenu au monastère. Sa santé, qui ont commencé les travaux de restauration et de construction. En 1985, avec la permission du ministère d'instruction d'Ukraine, ici, commence son activité le lycée d'historique et de philosophie de Saint-Pétersbourg.
Yosafat. Aujourd'hui, c'est le seul collège d'histoire et de philosophie en Ukraine pour les garçons. L'église de l'Intercession de la Vierge est un monument d'architecture au XVIIIe siècle. C'est le dernier travail de l'architecte Bernard Maretin qui a été décoré des sculptures de Pinzel à Buchach. Cette église a été construite dans le style baroque. Elle est petite, avec les coins arrondis et lignes harmonieuses de la portail. Cela donne une image féminine. La forme des murs, le secteur du coin d'une forme optique crée une impression d'une immensité infinie. Cette église a été érigée en 1764 ou 1765, selon d'autres sources, par l'architecte Bernard Maretin. Autrefois, ici se trouvait une ancienne église en bois. Mykola Potocki a ordonné de la démonter et de construire une nouvelle église en pierre. Connaît-il ?
c'est le baroque avancé. Derrière l'hôtel principal se trouve une grande icône d'intercession de la Vierge, un habitant d'argent et doré. On dit que Potocki a apporté cette icône de Moldavie. Il y a une légende liée avec cette icône. À l'époque de la guerre entre l'Autriche et la France, l'Autriche a dû collecter pour ses besoins des objets religieux d'or et d'argent. On a voulu prendre cette icône. Le maire du village, Tchikanivski, en présence de représentants du gouvernement autrichien, a voulu enlever l'icône de la Vierge. Il a levé ses bras pour le faire. En ce moment-là, il a senti s'endormir ses bras. Les autres, eux aussi, ils ont voulu le faire. Ils ont eu les mêmes sensations. Ainsi, l'icône, l'intercession de la Vierge est devenue inébranlable. En 1865, un grand incendie s'est produit à Boutchatch. Presque toute la ville a été brûlée, y compris l'église de l'intercession de la Vierge. Mais elle a été vite restaurée. L'église a fonctionné jusqu'au l'an 1956. Plus tard, elle a été refaite en dépôt et en musée de nature. En 1990, l'église de l'intercession de la Vierge a renouvelé son activité et on a commencé à reconstruire le monument d'architecture. La valeur d'art de cette église est due à la sculpture sur bois de Pinzel, magnifique par sa réalisation unique dans la sculpture ukrainienne du XVIIIe siècle. Une partie de ses travaux est aujourd'hui exposée au musée du Louvre. Dans l'antipodium se trouvait une grande composition « Christ va vers Emmaüs ». Dans les autels, il y a les bas-reliefs en bois et doré. Les portes royales se trouvent à Lviv. Elles sont gravées et dorées. Malheureusement, les chercheurs de Louvre, le Pinzel, ont exporté beaucoup de travaux de cette église à l'époque soviétique. On peut voir certaines d'elles au musée à Lviv et à Ternopil. L'architecture en général. Il s'agit de l'hôtel de ville, qui est chef-d'œuvre de Bernard Maratin et Johann Pinzel. L'hôtel de ville est considéré comme le meilleur en Europe. Mykola Potocki, célèbre magnat, a donné une somme importante pour la construction unique ukrainienne d'hôtel de ville. Comme il n'y avait pas beaucoup de place pour construire l'hôtel de ville, l'architecte a décidé de le construire en style baroque ukrainien qui s'élance vers le ciel de 50 mètres en haut. On considérait que Pinzel a utilisé des images bibliques et mythiques qui montraient la lutte du bien contre le mal, la victoire l'esprit sur les catastrophes, c'est-à-dire Héracle, tout le lion de Némésie, la victoire de David sur Goliath, Héracle détruit la hydre de l'urne famille Neptune. Les savants indiquent une quantité différente les figures sur la première façade d'hôtel de ville. Certains disent qu'il n'y avait 14 personnes et d'autres disent qu'il n'y avait 12. Aujourd'hui, il en reste seulement 9 figures. Plus
plusieurs insidieuses de 1812-1865 ont changé la vue extérieure d'Hôtel de Ville. De Boutiach, ils ont brûlé complètement l'aiguille en bois. La vue extérieure a perdu son aspect d'achèvement. Mais la beauté de la décoration baroque n'était pas perdue. La première restauration n'a pas favorisé son épanouissement. Et vers les années 90 du 19e siècle, un tiers de décoration en pierre a disparu. L'hôtel de ville a reçu une nouvelle Sophie en début du 21e siècle, mais au cause de la baisse des financements du projet, il n'y a pas été achevé. Bien sûr que les incidents de 1811 et 1865 et les circonstances liées au bâtiment de l'hôtel de ville, la première restauration mal faite n'ont pas favorisé à son épanouissement. Et vers le milieu des années 1990, l'hôtel de ville a perdu un tiers des décorations des figures de pierre. Aujourd'hui, comme d'autres fois, on voit une coupole avec une aiguille et 18 mètres. La girouette du sommet de l'hôtel de ville est faite en forme d'un drapeau et des armoiries de la famille d'Abdang, orientée vers l'ouest comme le repère principal de la vie urbaine. Mais avant tout, une grande métaphore, un texte non dit, quelque chose d'inachevé, ce qui reste dehors des cadres, qui existe en dehors du temps. C'est le moment de vérité quand le passé devient le futur. Les figures pétrifiées viennent définir la danse ou bien la conversation mondaine. Elles font réfléchir, elles lisent dans l'âme, plus qu'un souvenir, plus fort qu'un sentiment. Il y a une expression extraordinaire, une exaltation des sentiments, une illusion des mouvements créés par plusieurs plis de vêtements. La dynamique, le corps improportionnel. Expression de lourdes peines et de souffrances sur le visage. Tout cela attire tant que lorsqu'on regarde la face du sang. Nous pensons que dans un instant, il va faire un pas et va renaître. Il ne faut pas regarder tout simplement les figures, mais il faut examiner, voir, tâcher, de comprendre ce que Pinzel a voulu dire si franchement. Alors, après cela, le dialogue va commencer entre vous et les grands artistes qui n'y finira jamais. Car les travaux de Pinzel ne vous lisent par partir en ayant la moindre occasion, vous allez chercher à les rencontrer. Il est revenu pour nous faire venir à sa cathédrale de la culture, de la spiritualité, de la merveille éternelle et énigmatique. Il est étrange que 300 ans plus tard, le grand maître Pinzel frappa à notre conscience et nous demande de lire le testament laissé pour nous
Бучач, Салявиль, qui a donné au monde la chanteuse Соломія Грушельницька, лауреат du prix Nobel de littérature, écrivain Agnon Samuel Joseph. À Бучач ont vécu aussi les parents de Sigmund Freud. C'est peut-être il y avait avant sa naissance. C'est ici sont nés Simon Vincetel, fondateur et directeur du Centre de documentation à Vienne. Bordan Fauteuil, l'exploiteur de l'Holocauste, de juge du tribunal fédéral des États-Unis, juriste, homme politique et public. Voilà notre ville de Бучач, la ville que nous aimons. L'ensemble Opus a joué par vous. C'est Yulia Lukianchuk qui présentait ce programme. À bientôt! Все одно заразило.